сидіти, заробляти гроші. Я розумію, родина, діти, внуки, але є таке слово «гідність». Так про свої рішення піти воювати на Схід у 2014 році розповідає ветеран антитерористичної операції, боєць батальйону «Айдар» Володимир Легуш. На початку війни на Донбасі чоловік перебував на заробітках у Москві. І відразу ж, дізнавшись про події на Сході України, покинув країну агресора. Розповідає, з Росії довелося буквально втікати. Поміг білорус, він мене вивіз там. Вони знали добре, які в мене війська. В добровольчий батальйон «Айдар» потрапив сапером після проходження навчання. І сказали, йдеш в «Айдар». Я сказав, ура. Я знав, що який це батальйон. «Айдар» – це родина. Там кожен за кожного відповідав. Річ в тому, що в добровільному батальйоні зовсім інакші закони, ніж були в ЗСУ. Там командир відповідав за кожного солдата, згодний за взвод. А далі ми відповідали один за одного. Ногу втратив у 2015 році, коли розміновував звільнену територію під Мар'їнкою на Донеччині. Хлопці вже тиждень там по мінам ходили. Ну, благо, що ніхто не наступив. Було спарене поле, тобто протипіхотна і протитанкові міни. Трошки вийшов, попав на кращого Кулібіна, чим сам. Після протезування Володимир Легуш повертається до мирного життя. Каже, цей період був складним для нього. Рятувала родина та велике домашнє господарство у Федірках, де чоловік проживає. Війна тебе ніколи не залишає. Ти просто знаєш, що в тебе спереді, і знаєш, хто в тебе ззаді спини. 24 лютого 2022 року, каже Володимир, провів у військкоматі, навіть знаючи, що його вже не візьмуть. На фронт, каже, тягне досі. І якби міг, пішов би захищати Україну ще раз. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.